кабінетах долари рахують. Не дай Бог більше в когось є, статуть не пожалкують. Європу радісно ми йдемо, жити неможливо. І те, що думає народ, нікому не важливо. Стихають підприємства, закриваються заводи. Це більше тих, хто вчора залишився без роботи. Поліція нікого не бажає захищати. Крім злодіїв, бо ті пообіцяли їм башляти. І що робити, навіть не уявляєш, бо вже нема перспектив. Ти якось ледве-ледве тут виживаєш, вмикаєш весь креатив. І стало все, та не роби від коротше, не треба різати пен. Життя навколо може бути солодшим з цукерками. Завтра нас простих людей чекає. Політики найліпші в світі, блага обіцяють. А в той же час останнє із кишень людей виймають. Центральні, ліві, праві, то є все одна зараза. На все, що не накоять, в них знаходиться відмаза. Ще й закликають молодь з України не втікати. Бо років через 50 почнемо процвітати. Ти приїжджати з України не хочеш, хоча нема перспектив. Та віра в те, що ти колись переможеш, вмикає твій реактив. І стало все, та не робили коротше, ми ще такі молоді. Колись життя в країні стане.